7:45 в ефірі «Факти», коротко про головне. Доброго ранку. Один український воїн загинув, шестеро поранені. Ситуація у зоні АТО загострюється. За минулу добу окупанти 47 разів відкривали вогонь. У ворога теж є втрати. За два останні дні знищено 3 російських найманців, 7 поранені, повідомляє українська розвідка. Противник активно використовує гранатомети та міномети. Загострення і біля Ясинувацької траси. Там бойовики риють траншеї, зміцнюють бліндажі та активно обстрілюють наші позиції. Коли виникає безпосередня загроза життю, наші військовослужбовці відкривають вогонь у відповідь. Двоє військових на Джугуївському полігоні на Харківщині загинули від осколкових поранень. Поряд із ними розірвався снаряд БМП, такі попередні висновки експертів. Нагадаю, напередодні під час навчальних стрільб смертельні поранення дістали старший солдат і прапорщик 46 і 40 років. Чоловіки служили у 54-й окремій механізованій бригаді, 3 тижні тому повернулися із зони АТО. Саме стояли на посту, коли поблизу впав снаряд. Про трагедію командування дізналося не одразу. Зникнення військових помітили тільки під час шикування на плацу, повідомили у військовій прокуратурі. Що стало причиною трагедії? Рикошет або необережність, з'ясовують слідчі. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». Знаходились в оцепленні, мали не допускати сторонніх осіб на полігон. Перевіряється вся документація, де вони повинні були стояти, де вони стояли. Проводяться, я ж кажу, огляд місця подій з залученням великої кількості експертів, все це встановлюється. $1000, щоб оформити інвалідність тим, хто не має проблем зі здоров'ям. Такі послуги надавав завідувач одного з центрів обласної лікарні Запоріжжя. Його затримали у службовому кабінеті з хабарем у руках. 45-річний ескулап, ще й член обласної медико-соціальної комісії. Зараз поліцейські перевіряють причетність інших лікарів до корупційної діяльності. Відкриту в Росію, засновану Михайлом Ходорковським, Кремль оголосив небажаною. Організація активно підтримує відставку російського прем'єра Дмитра Медведєва та влаштовує мітинги у різних містах країни. Оголошення небажаною за російськими законами фактично заборона діяльності. Правда, в організації кажуть, що це стосується лише її гілки, зареєстрованої в Британії. Відкрита Росія виступає не тільки проти нинішньої російської влади, вона була організатором, приміром, мітингу пам'яті Леніна, ще боролася проти утисків російської мови у Республіці Татарстан. Новий авіаудар по цивільних завдала авіація підтримуваного Росією сирійського диктатора Башара Асада. Цього разу 3 бомби на парашутах скинули на табір біженців у провінції Ідліб. Є загиблі і поранені, точна кількість поки невідома, та йдеться про десятки постраждалих. Про це повідомляє турецьке інформагентство Анадолу, посилаючись на представника управління цивільної оборони в Ідлібі. До місця бомбардування відрядили бригади рятувальників. Найдоступніший кросовер від Lexus NX пережив перший рестайлінг. Через 3 роки після дебюту зовнішність машини підкоригували, змінили назву на NX300 і показали на автошоу у Шанхаї. Авто дуже змінилося, конструктори встановили світлодіодні фари, виразнішою стала решітка радіатора, з'явився масивніший бампер, габаритні ліхтарі, помітно допрацювали підвіску, нині вона адаптована, авто отримало гостріше кермо, двигун не міняли, дволітровий турбований на 238 коней. Новий NX трішки здорожчав, влітку його можна буде придбати в Америці за ціною від $36 000. Вже за мить дивіться спорт із Андрієм Ковальським, ну а більше фактів буде о 8:45, тоді зустрінемось. Доброго ранку. Хокейна збірна України наступного року виступатиме в групі Б першого дивізіону. На домашньому чемпіонаті світу п'ятибічні Савицького достроково вилетіли з групи А. Вирішальною стала 4-та поразка на турнірі напередодні. Ми не зуміли здолати Казахстан 2-4. Місце у наших воротах на цей поєдинок тренер довірив молодому Богдану Дяченку, який став найкращим гравцем матчу. Він зробив аж 43 сейви. Таким чином, після 4 зустрічей в Україні 0 очок і останнє місце групи, звідки ми уже не піднімемося ні за яких умов. А за 2 путівки до елітного дивізіону, вочевидь, битимуться лідери групи – Південна Корея, Казахстан та Австрія.
Донецький «Шахтар» і «Динамо Київ» розіграють Кубок України з футболу. Кияни напередодні впевнено розібралися з першоліговим ФК «Миколаїв» 4-0. Хитриком відзначився Андрій Ярмоленко. Один м'яч він забив із пенальті. Ще один гол на рахунку Тамаша Кадера. В іншому півфіналі «Шахтар» мінімально подужав Дніпро. На матч Пауло Фонсека випустив фактично експериментальний склад. Вперше в сезоні у старті вийшли Микита Шевченко, Будко, Зеведо, Патрік. Дніпряни, вочевидь, очікували не цього, тому одразу закрилися на своїй половині поля. Всі намагання Зеведо, Марлоса пробити Андрія Луніна були марні. Після перерви кардинально нічого не змінилося. Гірники гаяли шанси, але все ж забили потрібний гол. На 68-й хвилині Марлос кинув м'яч на Тайсона, і той відкрив рахунок. 1-0. Шахтар 17-й раз зіграє у фіналах Національного кубка з футболу. А в Німеччині другим фіналістом стала Дортмундська Борусія. В 1/2 фіналу підопічні Томаса Тухеля всупереч прогнозам здолали Баварію. Провалом для Карло Анчелотті запахло ще на 19-й хвилині, коли баварці самі асистували Марко Ройсу. Проте господарі поля ще до перерви вийшли вперед. По голу в активі оборонців Баварії Хаві Мартінеса та Маца Хумельса. У другому таймі гості виглядали переконливіше і забили двічі без відповіді. Спочатку відзначився Обамеянг, а на переможний гол провів Дембеле. 3-2 і Борусія за трактором розіграють Кубок Німеччини. Є фаворит в центральному протистоянні 26-го туру англійської прем'єр-ліги. На перемогу Манчестер Сіті над Манчестер Юнайтед експерти відводять аж 50%, тоді як на успіх червоних дияволів ставлять вдвічі менше – 25%. Така ж імовірність нічиєї. Спонсор передачі «Парі Матч» грають вони, виграєте ви. Володимир Кличко та Ентоні Джошуа вже вийшли на лондонський ринг, щоправда, поки окремо. Кілька сотень фанатів прийшли подивитися на відкриті тренування українця та британця. За заняттями Володимира спостерігав старший брат Віталій, який уже в Лондоні. Тренувальні сесії боксерів не відзначалися оригінальністю. Обидва після легкої розминки спарингувалися на лапах. Це тільки перший передматчевий захід у Лондоні. Попереду ще прес-конференція та зважування. Нагадаю, вже в суботу на стадіоні Уемблі Кличко та Джошуа зустрінуться в рингу в бою за звання суперчемпіона за версією WBA. Також на кону титули чемпіона IBF, яким нині володіє Джошуа, та вакантний IBO. Рафаель Надаль вийшов до третього кола тенісного турніру в Барселоні, призовий фонд якого – 2,5 мільйони доларів. На корті, названому на свою честь, Рафа просто не мав права програти. Та й суперник був не найгрізніший – 69-й у світі Роджейро Дутра Сілва з Бразилії. Раніше тенісисти лише раз зустрічалися на майданчику, 4 роки тому в другому колі US Open, і тоді Надаль легко пройшов бразильця. У Барселоні нічого не змінилося, третьому сіяному Надалю вистачило 75 хвилин для перемоги – 6-1 та 6-2. Без бою уже в третє коло вийшов лідер посіву Енді Маррей. Британець стартовий раунд пропускав, а напередодні з турніру знявся його суперник Бернард Томіч. Далеке майбутнє чи сьогодення, коли в Україні з'являться автошляхи європейського зразка, дивіться вже за кілька хвилин у програмі «Ранок у великому місті».